Для приготування цієї страви нам потрібно взяти топінамбур, дуже гарно його помити. Після цього перекласти в ємність. Додати 220 грамів вершкового масла, посолити, закрити фольгою і поставити до духовки. Температура 180 градусів або на 40 хвилин, або на 1,5 години. Це залежить від сорту топінамбуру, який ви придбали. Після цього нам потрібно взяти пательню, налити трішки олії і включити її на великий вогонь. Далі ми беремо стріпс, додаємо трішки солі та червоного перцю і це все обсмажимо на великому вогні. Потім вогонь зменшуємо і обсмажуємо ще до готовності на повільному вогні. Далі беремо вершки. Вершки бажано взяти 33% жирності і поєднуємо з пергою, яку до того товчемо у ступці або за допомогою будь-якого іншого девайсу. Далі беремо блендер або міксер і взбиваємо до гарної консистенції, такої як дуже-дуже сильно густої сметани. Після цього дістаємо топінамбур, знімаємо стріпси і все поєднуємо гарно в тарілці і насолоджуємося новим, або точніше старим, забутим українським смаком.